Влада Дніпра позивається до суду на турецьку компанію. Усе через будівництво у місті гілки метро. У 2016-му підрядник виграв міжнародний тендер на спорудження трьох станцій. Ну, держава залучила понад 300 мільйонів євро кредиту на будівництво. Однак, коли почалася повномасштабна війна, турецька компанія евакуювала своїх працівників, а техніку покинула як брухт. Тепер українська сторона вимагає компенсації. Які шанси отримати гроші? Олена Мандалюк з'ясувала це питання. Безпосередньо будемо по центру ствола, коли була активна фаза робіти, з цього ствола безпосередньо подавався бетон до набросу, до виробіток. Це будівництво однієї з майбутніх станцій метрополітену Дніпра на глибині понад 50 метрів. Ще до початку повномасштабного вторгнення тут кипіла робота. Десь метрів 30 одноразова опалубка виконує постійного кріпежа. Потім вона пересовується, знову ж піднімається і знову ж заповнюється бетон. Вона не рухається вже більше 2 років, ну буквально 2 роки. У березні 2022-го підрядник покинув будівельні майданчики. Почалася ця історія у 2016 році. Тоді турецька компанія виграла міжнародний тендер на будівництво 3 нових станцій – центральної, театральної та музейної. Під це держава взяла кредит на більше як 300 мільйонів євро у Європейському банку реконструкції та розвитку. Завершити роботу планували у 2021 році, але наразі ділянка готова лише на третину. Був контракт між банками та генеральним підрядником. Зараз генеральний підрядник покинув площадки, контракт розірваний. Необхідна процедура вибору нового генерального підрядника з новими інвестиціями, з новими договорами. Нині тут не проводять жодних будівельних робіт. Ми не маємо можливості, як метрополітен, це в принципі робити, тому що ми не маємо ні допусків, ні людей, ні допусків до механізмів. Тобто це машина, яка була покинута. Фахівці лише підтримують тунелі у безпечному стані. Кажуть, якщо цього не робити, то вже за лічені години їх затоплять підземні води, а інженерні конструкції зазнають руйнувань. Більше 4 кілометрів виробки були закріплені тимчасовою обробкою. Зараз вже срок експлуатації цієї тимчасової обробки, скажімо так, що приходить вже на грані завершення. Тому виникає питання щодо кріплення постійної обробки гірничих виробок. До того ж, заснують фахівці, будівництво підрядник виконував із порушеннями. Технологічно временно крепиться ця сітка і анкера. Поставити 5 анкерів, он там ставив 3, ну, торопився і забув. Позови до турецької компанії щодо технологічних порушень, недотримання умов контракту та стягнення компенсації через самовільне залишення будівництва підземки у Дніпрі вже направили до суду. Є питання, в тому числі у інженера, щодо якості виконання цих робіт. І на зараз знаходиться декілька позовних заяв в суді, де ми вирішуємо спор щодо боргів Лімака перед містом, перед державою, тому що безпосередньо цей проєкт державного значення. Доки ж триває судова тяганина, на будівельних майданчиках проводять аудит робіт та техніки. У Дніпрі сподіваються на відновлення будівництва станції метро вже з новим підрядником. З Дніпра Олена Медлюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.